Почну з хорошого. Бійці полку «Азов» в Маріуполі знищили ворожу піхоту. Серед трофеїв це гвинтівка, радіостанція «Азарт» і трохи і деякі інші бойові трофеї. В одного з кацапських бойовиків, бойових псів, знайшли долари Сполучених Штатів Америки та велику кількість золотих прикрас, які він намародерив. Це все або передадуть власникам, якщо їх, звичайно, знають, або просто передадуть людям, які є евакуйованими з Маріуполя до інших міст, до Запоріжжя, наприклад.